Доброго дня! В ефірі інтернет-каналу Чернівці ТВ, останній у цьому сезоні випуск програми «Тиждень по скриптум» і я, її ведучий, Святослав Вишинський. Як завжди, будемо говорити про головні події тижня – суб'єктивно, критично та упереджено. Як ми й прогнозували минулого разу, вибори мера Новодністровська, опозиція в сумнівній особі Руслана Панчішина, програла. Губернатор Михайло Папієв назвав це високою довірою до влади. Не знаю, як до влади, а от до опозиції довіри все менше. Складається враження, що політичні опоненти підкилимно вирішують свої проблеми, розігруючи боротьбу тільки на публіку. Нагадаю, про фальсифікації у Новодністровську народний депутат Максим Бурбак заявив ще до самих виборів. Схоже, він навперед пояснював причини провалу в окремо взятому місті чи лицемірної здачі окремо взятого. Минулий тиждень видався багатим і на громадські акції. Чернівці пригадали не тільки єврейські звичаї торгівлі, але й європейські традиції протесту. Першими стали жителі Лужан і Мамаївців, котрі перекрили міжнародну трасу на Івано-Франківськ з вимогою негайного ремонту доріг. І справді, те, що Михайло Папієв і голова Кіцманської райдержадміністрації Олег Унгурян пастарінки називають дорогами, вже давно схоже на традиційні російські направління. Під тиском громади і ЗМІ чиновники миттєво заворушились, наобіцявши асфальтові гори і швидке вирішення проблеми. Неясно, де ви всі були раніше, і чому сліпі і глухі повертають зір і слух лише під прямим тиском громадськості. Нагадаю, найперше до протестувальників, котрі перекрили трасу по пішохідному переходу, направляли міліцію з погрозами про відповідальність. Але сільські громади не відступили і поки що перемогли. Як каже в таких випадках політолог Михайло Шмаргун, переможе той, хто готовий ступити на крок далі. Технологія протесту сподобалася чернівцям, тож 3 червня круговий марш пішохідним переходом на Центральній площі відтворили і підприємці Калинівського ринку. Працівники 5-го сектору протестували проти продажу за аукціону 17 торгівельних контейнерів і на кілька годин цілковито перекрили рух транспортну історичною частиною міста. Як би там не було, але свого начебто досягли. Влада пішла на поступки і дала якісь обіцянки. Калинівський ринок узагалі був топ-темою минулого тижня. Спершу міська рада провалила голосування про повернення 7 гектарів землі у муніципальну власність. Далі зав'язались баталії з приводу всього добробуту і його 27 гектарів у 2004 році, відкроєних від території Калинівського ринку. Фракція «Фронту змін» у міській раді голосно кричала про наступ на приватний сектор. Віталій Михайлішин і рідне місто – про обкрадання Чернівецької громади. Справа в суді, але цікаво, що свята і непорочна опозиція виявилась замішаною у теми вартістю в мільйони і захищає не інтереси жителів міста, а якихось сумнівних власників. Одні пов'язують цей бізнес з братами-борбаками, а інші взагалі заявляють, що розпорядником колишніх земель Калинівського ринку вже давно є комерційний банк з іноземними інвестиціями. Чернівчани, про вас тут ніхто й не згадує. Справи опозиції дорожчі. 2 червня співробітниками СБУ було затримано заступника голови першотравневої районної ради міста Чернівці за отримання хабара у 100 тисяч доларів за погодження проекту реконструкції ринку Нива на Гравітоні. Ніколи не вважав себе сильним в економіці, проте тепер я починаю розуміти, що таке ринкові відносини. Думаю, не варто нагадувати, що затриманий депутат є формальним керівником фракції «Батьківщини» і продовжує стару добру традицію цієї політичної сили під гаслами демократії проводити у владу бандитів та цікаво, однак, на якому рівні справу замнуть чи засудженого амністують. І скільки це коштуватиме? Вже тепер суд роздумує, чи не відпустити підозрюваного під заставу. Судячи з натяків прокурора Петра Коваля про те, що в Києві обурені розмірами буковинських хабарів, справа обійдеться недешево. Але я певен, де-де, а в суді влада і опозиція домовляться.